У мальовничому сосновому лісі на Кролевеччині щороку збирається більше тисячі вірян з усієї України. Тут вшановують Дубовицьку ікону Божої Матері. За переказами, образ ще у 15-му сторіччі загубив військовий обоз. У полі ікону знайшла дитина. Джерелу святому більше 430 років. Значить, це воно сягає віком 16-17 віки. Значить, як кажуть, говорить історія, колись давно тут було пастбище було, і пастухи пасли корів. І хлопчина з ними був років 12 хлопчик. Він ходив палочкою, бив по землі, як ото раніше ми в дитинстві також. І, значить, ударив по землі, пішов вогонь. Ну, дитина із-за цікавості другий раз ударила. Настільки пішло сильне плам'я, що він упав непритомний. На той час у Дубовичах було три храма, 6 духовних осіб було. Люди пішли в село за священником місцевим. Прийшов священник, почав служити молебень, і дитина прийшла до пам'яті. Стали питати, що сталося. Він показує місце, звідки пішов вогонь. Ну, розгорнули траву і знайшли ікону. Ікона сама по собі, вона по написанню, вона і як Смоленська, і як Ченстаховська. Це в Республіці Польщі є таке місто, бо там було теж явлення. І разом з тим, оскільки вона знайшлась у нас у цьому місці, значить, вона іменується Дубовицькою. Відтоді, у 10-ту п'ятницю після Великодня, адже саме в цей день, кілька віків тому і знайшли ікону, до Дубовичів з'їжджаються люди з усієї України, аби доторкнутися до святині. Вже двоє сімей, які довго не могли мати діточок, весь час приїжджали на молебень, який він кожну неділю служить, і все ж таки вже в нас породились дітки. Чула люди зцілення, як желудки, навіть екзему лічить вода. Тобто це говорить про те, що вода пристосовується до просьби людини. Як кажуть, по вірі вашій, да буде вам. За цілющою водою з джерела, що б'є в Дубовичах, від дня явлення ікони шикуються черги. Свіжа і чиста, як сльоза, вода зцілює, кажуть місцеві. Тут постійне движення. Навіть з Києва спеціально приїжджають, з ближнього зарубіжжя, то заїжджають спеціально іменно за водою. Ми дуже цінуємо те, що в нас тут зроблена ось така краса, що ми можемо і помолитися, і набрати води освяченої. Ми дуже цінуємо те, що до нас приїжджають гості, всіх запрошуємо. І дякуємо всім тим, хто з вірою і з молиться за мир, за благополуччя в нашій країні і за щастя кожного з нас. Что-то тянет, вот, ну, вот благодать, вот хочется, вот как будто бы и что-то не допускала, нет, а все вот устроилось так, что мы здесь. Святкування починається ще до сходу сонця. Хресна хода від Кролевецького Спасо-Преображенського храму рушає до Дубовицької криниці. Далі божественна літургія. Територію поблизу криниці постійно впорядковують. У 2002 році тут з'явилась цегляна альтанка. Трохи згодом – камінь з інформаційною табличкою про історію святого місця. Цьогоріч встановили ікону Самарянки. Образ осячують архієпископ Конотопський і Глухівський Роман та митрополит Полтавський і Миргородський Филипп. Із прихожанами з шостки до Дубовичів щороку приїздить ігуменя Софія, настоятелька Гамаліївського жіночого монастиря. У нас монастир дуже старовинний, ще в кінець 16-го, початок 17-го століття був заснований. Засновниками монастиря нашого є гетьмани Скоропадський. Скоропадський, його дружина Анастасія, в основному займалася його дружина. Зараз монастир, я б сказала, ми трошечки відновлюємо, трошечки вже починаємо працювати над цим всім. Вже сестринський корпус, перший, другий поверх розроблений, церква Харалампія зроблена, а Великий собор, основний собор – Рождества Богородиці стоїть ще на території тюрми. Зараз, звісно, там немає вже заключених, але ще нам поки що не віддали.
Цьогоріч вшанування Дубовицької ікони Божої Матері об'єднали святкуванням 1030-ї річниці хрещення Київської Русі. На заходи з'їхалися духовні особи з усієї області. Запрошення місцевого архієпископа прийняв і митрополит Филип. Я сюди приїхав з Полтави на запрошення керуючого Конотопської єпархії архієпіскопа Романа, за що йому дуже вдячний, тому що для мене дуже велика це честь. І, ви знаєте, навіть несподівана радість, тому що я собі не уявляв, яке це прекрасне місце, де була знайдена ця ікона, як воно зараз підтримується, як воно відвідується народом Божим. Тобто відчувається, що це місце святе. Мені хотілося б побажати, щоб люди, які приходять до цього святого місця, або за водою, або піднести свою молитву, отримували від Господа те, що, про що вони просять і в чому мають найбільшу потребу. І мені ще хотілося також наголосити, що сьогодні найбільші потреби нашої української спільноти – це молитви, наші молитовні сподівання за мир, любов і злагоду в нашій українській державі. Відвідати благодатні місця усіх вірян України запрошує владика Роман. Наша єпархія має 10 чудотворних ікон, 21 прославлений святий на нашій єпархії. І ми маємо цінити це, і ми маємо спішити йти на ці місця і молитися як за себе, так за рідних своїх, так і за нашу державу. І сьогодні в це свято на честь ікони Божої Матері ми вирішили з єпархіальною радою, щоб це приурочити і збагатити це свято пам'яттю 1030-річчя хрещення Русі. І ми позвали Почаївський хор, ми позвали Харківський квартет, матушки будуть співати з путівля, на бандурах, може, щось нам зіграють. Буде співати і шостка, буде співати і королевець, і тріо на чолі з архієрієм. Я думаю, що ми зараз ще багато чого почуємо, і наше серце возрадується і возвеселиться, і прославить ім'я Боже, ім'я Пресвятої Богородиці, і ім'я святого великого князя Володимира, який дарував нам іменно ту віру, правильну віру, віру Христову, віру апостольську. І ми повинні це цінити і жити цією вірою до скінчання віка. І я поздоровляю всіх сьогодні, хто тут присутній, хто по якійсь причині і не прийшов. Я всіх поздоровляю з цим святом і з цією датою. І нехай Боже благословіння і покровительство Матері Боже буде з усіма нами. Амінь. Фестиваль духовної музики завершує святкову програму. Виконавці з Кролівця, Путивля, Харкова та Почаєва готуються до виступу. Нас 12 чоловік приїхало, майже всі з Почаєва. Приїхали, будемо співати духовні піснеспіви, з якими підготовили концерти. Буде Пресвятою твоєю іконою, буде зійшла заря, яку дуже багато хто знає. Ось буде заспівати навіть сам владика Роман. Ой, зійшла заря. Хористки Мовчинського жіночого монастиря продовжують концерт. Приїхати поклонитися Дубовицькій іконі Божої Матері та напитися води із цілющої криниці можна не лише у свято. Вірян тут чекають завжди, а щонеділі настоятель місцевого храму проводить молебень. Помилуй, Господи! Помилуй, Господи!
Господи, помилуй.